Хеллоу, друзі! Знімаю своє перше відео для блогу. Сьогодні 8 січня, 10:30 вечора, і я складаю сумки на збори. А завтра в 5 ранку планую вставати і їхати далеку дорогу. Буду показувати вам дорогу весь день, як я завтра буду його проводити. Точно знаю, що завтра буде непростий день. І дивіться уважно, що буде далі. Бачимо, для мене випробування – це скласти сумку. Поки що вона абсолютно пуста. Вуаля! Так, сумочка склалася. 5 ранку просинаємося і 600 кілометрів дороги вирушаємо до столиці. І хотіла ще сказати всім спокійний сніг. Ну, мені, напевно, що. І було б непогано виспатися, якщо це можливо. Ось тепер все. П'ю стакан води з лимоном. За ваше здоров'я. І за моє. Сьогодні наш транспорт Toyota Land Cruiser. Ми вже розклалися, поставили валізи і будемо їхати в добру дорогу. Україна, це ти. Ранковий набір. Ходок, коса з кленовим сиропом, латешка. Христина також латешка і взяли солененькі, так? Так. Йдемо, їдемо. Не грустно, я смотрю. Так, ми зробили невеличку зупинку в Житомирі, то заправляємося, беремо ще попити кави, чаю і останніх 150 кілометрів доїжджаємо до Києва. Так, на годинку 10 ранку, ми вже за Житомиром, дорога проходить суперово, в середньому їду 130 кілометрів на годину, ось так. Ось, собственно, персоною водій нашої подорожі. Ми направляємося на тривальні збори, так я вже говорила. Ось, сьогодні у нас ще предстоїть одне випробування тренування на килимі. Сподіваюся, що воно пройде добре. Так, ну що, друзі, ми прибули до Олімпійської бази Конча-Заспа. Йдемо здавати тести на коронавірус. Все ж, 20 хвилин. Плачемо і здаємо. Так, народ, стаємо на тренування. Поспала годинку, може більше навіть, в обід. На дворі вже темно. І збираємося ми на вечірнє тренування. Во, взагалі вже включили світло, значить скоро буде тренування. Таня відпочиває. Гостя теж. І не видно, і не видно. О, Гостя теж стала. Ось і, в принципі, все. Ось так проходить мій день. Зараз я йду на тренування, потім вечеря і сон. В такому швидкому темпі це відбувається. Тренування я покажу в відео, тому всім пока. Дякую за перегляд.